я проявив ініціативу, розмовляв з головним лікарем Любомської центральної лікарні, і було вакантне місце, і я почав працювати в село Борове. Мені досить там добре працювало, тому що вже на момент закінчення медучилища я знав, що я, як хлопець, я повинен піти в армію. Я в серпні пішов на роботу. Я завжди прирікався з керівництвом там амбулаторії, тому що я все виконував по інструкціях, а вони вимагали мене, як тяп-ляп зробити. І за це мене люди полюбили. Потім через те, що були в мене випадки, коли там в бабушки був інсульт, і я відмовився головному лікарю амбулаторії, що я її буду вести по такій дорозі, щоб я її просто не довіз. Там Кам'янка в основному. Я за тиждень її відходив, вона в її був через високий тиск мовний центр паралізований, вона все розуміла, все могла показати, а не могла сказати ні слова. Буквально за тиждень я її відходив, вона почала ходити, тоді почалась моя величезна навала бабусь на ФАП. Це побачило керівництво сільської ради і мені дали ще один ФАП. Мені було 18 років і в мене в підпілкуванні вже було два ФАПи. Населення близько тисячі людей, дуже багато було малих дітей. Я вранці як йшов на роботу, так і до ночі на протязі там майже 4 місяців. Потім я так само підходив до голови сільради. В мене не було там зайвих розмов. Я прямою мовою вимагав, мені виділили гроші на ургентну допомогу, щоб я закупив ліки. І набагато чого. Тому що я знав, що або вони, в їх немає вибору. Вони ж не знають, що вони теоретично думали, що в майбутньому на мене зможуть тим чи іншим способом надавити. А я знав, що я хочу максимум зробити для цього місця, поки я там знаходжусь. В листопаді місяці 2002 року я був призваний в Збройні Сили. КМБ я проходив у Василькові, це під Києвом. Згодом в частині військово-повітряних сил в місті Кіровоград. Моя служба полягала нічого не пов'язано з військово-повітряними силами, я служив в пожежній обслузі. У кожній частині є пожежники. І, по суті, майже рік я перебував на бойовому чергуванні, причому, що виїздів за цілий рік було 4, причому 2 останніх, тому що до нас приїжджав з інспекцією перед дембелем головнокомандувач військово-повітряних сил, на той момент Торопчин. Через те, що я досить прискіпливо ставився до керівництва тої сільської ради, вони не дуже хотіли, щоб я повернувся, і я, по суті, так само не горів бажанням. Я просто побачив, що я молодий, мені треба все ж таки якісь гроші на прожиття, а не просто так, щоб рахувалося. Я почав працювати у сфері торгівлі у місті Ковалі. Працював дуже на багатьох фірмах, все пов'язано, по суті, з алкоголем. Дуже багато дивується, як я так довго працював і не спився, не збомжувався і все таке. Один прекрасний момент, я втомився від цього життя, тому що в Ковалі, коли наступає вечір, немає, по суті, немає чим зайнятися, чим піти, посидіти десь з друзями, випити, або сидіти вдома, дивитися телевізор. Я жив як рослина. Моє життя, по суті, полягало, що я щодня вставав вранці, йшов на роботу, ввечері повертався. І це так тривало роками, і я вже почав вживатися з цим образом, що мені там... Люди, які мене оточували, вважали мене якимось таким цікавим, незвичайним, тому що я завжди старався кудись поїхати, щось побачити. Але мене це не задовольняло, тому що я не бачив розвитку для себе. Тому що я знав, що якщо те, що зараз відбувається, по суті, я можу сказати, що я буду робити через місяць, через два, через півроку. Я буду робити те саме. Майдан, по суті, почався перед Новим роком, з моменту повалення пам'ятника Леніну. Все, це вже щось починається, вже якісь радикальні дії. У мене були друзі, які, вони хороші друзі, вони хороші люди, але їх задовольняє ситуація, в якій, по суті, вони живуть. Вони в розмовах можуть критикувати, але вони ніколи не підуть зі мною і не будуть щось робити. Їх задовольняє, вони вже всі подружувалися, повиходили заміж, в їх є діти.
вони вже живуть в своєму маленькому світі і ну, це їх, по суті, задовольняє. А тебе не задовольняє? Оскільки ти пішов на Майдан? Я не бачив перспектив для себе в розвитку в цій державі. Коли я пішов на Майдан, коли приїхав вдруге після законів 16 січня, по суті, коли я туди їхав, я своє життя ужив на одну карту, тому що я не знав, ніхто не знав, чи позитивно закінчуються ці заворушення. Над нами висіли статті по 15 років. Я і зараз, і тоді думав тільки про одне, що або будувати країну своїми руками, або здатися і їхати, де вже більш розвинена інфраструктура, що дійсно створена для людей. І, типу, коли мені дорікають, типу, там, типу, бомж, і того ти поїхав на Майдан, бо тобі не було чим зайнятися. Мені було чим зайнятися, я собі завжди знайшов би роботу. Чи це приватна структура, чи державна, ну, типу, було бажання, можна було пробитися. Але пробитися, заплативши за це, я цього не хотів. Просто заради принципу. Тобто, якщо всі так роблять, це не означає, що я так повинен зробити. Я лишній раз там не поїм, але зато я буду чесний перед собою. Я приїхав перед Новим роком, побачив ці співи, танці, сказав, що ну, це не те, що вилікує державу. Якщо буде дійсно радикальні дії, я повернусь. Приїжджаю в Київ, зразу на Грушевську. Ще це було до того, як почали розганяти людей. Ще знаєш, грубо говорячи, перша барикада, яка там навпроти пам'ятника Лобановському була. Ще тоді покришки не пили, це вже було опісля. Грубо говорячи, руку простягни до ВВшників. Там була куча людей. Потім почали нас розганяти. Коли був перший розгін, є така тема, що коли знаходишся в першому ряду, коли починаєш тікати, ти останній. Я звик, типу, я... Там була помилка взагалі, в загальному всіх людей. Майдан, виходить, поворот наліво за готелем Дніпро. Всі побігли по лівій стороні, а Беркут з ВВшниками побігли по правій. Типу напівколом почали людей брати. Я біг майже останнім по краю готеля Дніпро. Там гранітні плити, почав сіти сніг і дуже слизько. Люди передо мною падають, я піднімаю і... Це вже потім відео, я зрозумів, що правоохоронні органи і від мене була відстань там близько 2 метрів, але я просто не обертався назад, я цього не знав. І коли мене там кількох, близько 20 людей затиснули вхід в готель Дніпро, єдине почуття, яке мене тоді роздирали, це біда. Я був, типу, я тільки приїхав, я ще не встиг ні зробити ні шкоди, ні добра, а вже сідати на 15 років. Вони оточують нас і починають на русскому. Що, бляді, революцію захотіли? Получай. Починають нас бити. І напроти себе я бачу, знизу на сходинка стоїть дідок, тримає защит ВВшника чи Беркута. Я тоді не сильно розбирався. І б'є його палкою. Той, в свою чергу, так само його палицею б'є. Я розумію, це мій шанс. Я відштовхуюся, відпихаю правоохоронця від себе, він падає, і я починаю бігти між ними. Чи це був страх, чи мені так здавалося, але я чув свист палець над головою. Я чув, коли вони кричали, типу, збивай його. Я вибіг, став, подивився на це якраз напроти українського дому там. Стою і бачу, люди якраз почали повертатися, відтісняти їх. І я зрозумів, що якщо я звідти вийшов, значить мій шлях тільки тут починається. І не просто так, що я звідти вийшов. А ще один з приємних моментів, коли я сидів за першою барикадою, ще б до розгонів, я відчув, що в мене хтось по плечі стукає. І я побачив свого друга з Луцька. Ми колись познайомилися на таборах на Цалянсу. І це була дуже приємна зустріч, тому що коли там зустрінеш когось там, в барі, в ресторані, в місті, це одне. А коли зустрічаєш друзів на барикадах пліч-опліч, це по-іншому. Коли ми ходили, він тримав щит, а я йшов за ним з коктейлем, з каменюкою. І я знав, я чув стукіт гумових куль в цей щит. І я знав, що зі мною і з ним все добре, поки він тримає цей щит.
Мені пощастило, що я не був на момент розстрілу. А ти знав когось з Небесної Сотні особисто? Так. Кого знав? Сашка Храпаченка. Знав дуже добре Сашка Капіноса. Ну, найбільше засумую я за Храпаченка, тому що він, в принципі, він не був з нашої компанії, тому що Волинська Січ була створена, типу, з людей, які знають один одного або мають спільні знайомі. Він прийшов зі сторони, прийшов, типу, ти звідки, там, з Рівного. Він дуже розумний, дуже обізнаний. Він займався альпінізмом. Основна його робота була промисловий альпінізм. Ми жили там в цьому Мінагрополітики на сьомому, то він вже зразу там подивився, якими шляхами, якщо то через вікна можна виходити. Він завжди спонукав нас до якихось дій. Хочу ще згадати Івана Городнюка. Досить хороший хлопець. Він загинув на самому Майдані. Він приїхав додому після того, як водою обливали. Він просто згорів від пневмонії. Це він був реконструктором, і його основна робота, він викладав дітям танці. Їхня смерть виправдана? Чи ні? Ну, після подій Майдану, антитерористичної операції, по суті війни, немає невиправданих смертей. Вони просто їм написано так бути. Вони загинули, вони для мене стали прикладом. Наприклад, вони вже загинули, і вони, по суті, вже апріорі є героями. Бо вони загинули заради держави, заради нашого майбутнього. А мені, оскільки я вижив, треба зробити все, щоб те, заради чого вони боролися, воно втілило в життя. Тому зараз, типу, я міг би займатися багатьма справами, які там морально кращі чи гірші. Але я стараюся тричі подумати, чи, наприклад, те, що я зроблю, не дасть якусь тінь на момент їхньої смерті, типу, заради чого це все відбувалося. Чого вони померли? Для того, щоб я зараз фігньою займався, по суті. Там гроші заробляв на їхній пам'яті. Чи займався якимось там нелегальним, наприклад, видобутком того самого бурштину, чи ліс валив би, чи зараз пасся на митниці. Ну, типу, то чого вони тоді померли? Перед Пасхою провідник Дмитро Ярош говорить: все, будемо воювати, хлопці з осередків, приїжджайте в Київ, будемо їхати на схід, вбивати цю наволоч. Ну і ми зібрали потужну організацію, багато людей, приїхали в Київ, пожили 3 дні в Межигір'ї, привезли 60 десь приблизно людей, нам сказали, типу, 60 – це багато, давайте, причому, що їхали всі добровільно. Ну, типу, 60 людей, які їхали дійсно воювати. І тут нам говорять, типу, з цих 60, там, давайте, виберіть там, якщо не помиляю, 15 чи до 20 людей, типу. І виходить, типу, всі починають ображатися, чого не я, там. Ну, і кількості там групи 20 людей, у нас автобуси. Ми були першим заїздом. Тоді ще не було поняття ДУК. Тоді створилася організація, яка називалася «Дніпро-2». Пробули ми, і, грубо говорячи, кожного вечора там Ярош приїжджав і говорив: все, завтра буде зброя, завтра буде зброя. На носі Пасха, нам волиняки, ми знаємо, що вдома смажать ковбасу, зброї не дають. Ми говоримо: вибачте, пробачте, буде зброя, позвоните, ми приїдемо. Я кілька разів ходив в воєнкомат до себе в Коваль, мені говорили, що передзвонять. І тут я розумію в один момент, що по освіті я медик, по ВОСу я пожежник. Ну, в принципі, мене можуть ким хоч призвати, але, скоріше всього, медиком. І оскільки я служив не в бойовій частині, а в тиловій, то не факт, що в мене в бойову частину. І, тобі це не подобалось? Амбіціями, я здоровий, розумний хлопець, я можу більше зробити, як мазати лоби зеленкою в тилу десь. Якщо говорити, що загальний про Азов минулорічне літо, там пафос пафосом, але поняття добровольців мені імпонує і мені подобається. І я за це завжди горою, тому що з добровольцями, в принципі, завжди легко, завжди добре, тому що
там немає відказників. А якщо є відказники, наприклад, я не хочу тренуватися, я хочу, наприклад, випивати, речі в кучу, їдь додому. Все. Я дійсно багато чого навчився. Вони вчили нас якраз сватовської системи, працювання в маленьких групах, чого, наприклад, дорікають там тому самому Азову, що, типу, немає багато загиблих поранених. Коли в Мар'їнці ми зустрілися 51-ї, на перших порах вони думали, що ми найомники. Тому що люди, які приїхали на джипах, на бусиках, один КАМАЗ, вони повискакували і побігли в місто його зачищати. Типу, як так? Типу, ви, значить, получаєте за це шалені гроші. На рахунок зарплати ми отримали 4 тисячі гривень. І що так само є позитивом Азову, там дуже багато людей є неоформлених, їх неможливо оформити, тому що це люди з тим самим кримінальним минулим, це люди, які по віковому цензу не можуть потрапити в МВС, це іноземці. І, по суті, оформлені люди отримують, наприклад, гроші, ну, на них нараховують. Ці гроші кидаються в загальний котел, і з цього котла кожному по 4 тисячі гривень. З деякими людьми я прощався. Я не відкидаю завжди поняття смерті. Тому що найгірше не загинути. Найгірше вернутися без рук, без ніг, чи, наприклад, з психічним якимось захворюванням. Тому що, наприклад, або найгірше це є повернутися овочем, або психічно неврівноваженим. Мені 28 років, я вже, можна сказати, сформована особистість. Коли є там хлопці там, 18-20 років, я відчасти їх трохи шкодую, тому що вони пішли, наприклад, минулого літа, і вони до цього часу там. І вони до цього часу не того, що вони великі воїни і вони хочуть воювати, а тому що вони тут ніхто. Тому що на той момент вони там були студентами, позакінчували школи, і коли він сюди повернеться, він не буде офігенним бойцом добровольчого батальйону з багатьма регаліями, зі зброєю і з крутою машиною. Він буде простою людиною, якій треба навчатися, ходити на роботу. І це дуже важко сприймається. Наше завдання було зачищати саме міста. Робота в населених пунктах, маленькими групами. І було тоді досить те, що я завжди згадую, коли перша перебіжка, фонтанчики на відстані пів метра від них, навіть ближче до деякого з хлопців. Фонтанчики, що ти можна пояснити глядачам? Це, ну, були постріли в нашу сторону, які не долетіли, ну як, вони просто не долетіли, вдарили в землю. Потім ми, по суті, зайшли другою групою в місто. В раціях за півгодини почався такий шум, гам, тому що більша частина хлопців, вона йшла за коробками, це за БМП, за танком. І один з танків потрапив на радіокерований фугас. Тоді загинув зразу один хлопець, йому ноги відірвало. Там близько більше десятка було поранених. І ми, знаючи, що відбувається у нас за спиною, що там гинуть хлопці, ми далі йшли вперед, тому що наш наказ був зачистити місто. Мало хто згадує про те, що, наприклад, операція по Іловайську почалась задовго до Іловайського котла. Вона почалась 10 серпня. І приблизно 12-го, якщо не помиляюсь, загинув Береза. Це чоловік Тетяни Чорновіл. Коли один день вони поїхали, і нам дзвонять, загинули. Типа лікар, моє псевдо полку, в батальйоні, в полку Азов, лікар. Типу, бери 4 ще людини, бо і підкріпиш першу сотню першої чити, і ми тоді поїхали. На наступний день нам говорять, типу, їдете, завдання не буде серйозне, поїдете на коробках, на БМП, прикриєте артилерію. Типу, якщо хтось вилазить, зеленки, не дивитесь, стріляєте всіх підряд. І бо там, типу, наших немає. Ми приїжджаємо туди, сідаємо на коробки, і нам говорять, типу, наказ відміняється, сепаратисти оточили блокпост,
вам треба витягнути хлопців. Ми їдемо. Приїжджаємо там, доїжджаємо до ферми, нас починають накривати. Стрілецька зброя, ГЕСи, ми з коробок. І там ґрунт такий, глина. Така, що зразу впав, все налипло на тобі. Грубо говорячи, за півгодини бою не автомат, а такий кусок глини. Такі старався, щоб де патрону приймати, щоб грязюки не попало. Ми починаємо відстрілюватися. Що нам пощастило, цей дощ був позитивний навіть для нас, тому що земля розрихалась, гранати падали. Буквально так на відстані 1,5-2 метра. І вони осколки не розкидали, тільки землю. Типу дуже багато осколків якраз йшло в землю. Через те, що була рихла земля. Починаємо відстрілюватися, потрохи відходити. Получається, наше завдання було відтягнути від себе сили, поки хлопці будуть виводити з блокпоста. Ну, тоді бій, що запам'яталось тоді, тоді поранили вертольота, це був командуючий цієї першої їхньої чети. І, виходить, був дуже поганий зв'язок з водіями коробок. І, типу, ми говоримо, від'їжджай, і ми, типу, всі починаємо відходити за нею. І він забагато дає, і, виходить, медик, який надавав допомогу пораненому, його, ну, досить серйозне було поранення, тому що йому 12-м калібром потрапило в ногу, ну, роздробило кістку, по суті, майже чуть не відірвало. І, виходить, медик разом з ним залишається попереду. Там більш нікого нема. І я віддаю свою зброю і говорю, що, типу, я пішов. Я побіг, разом з медиком ми витягнули цього пораненого. І те, що в мене дійсно була хороша група, Андрій Рожков, який досі він і воює, і то в одному, то в другому підрозділу. Він на цей час заскочив в десантне відділення БМП. І щоб мені не прийшлось закидати пораненого, він просто, я його подав, він просто на себе його витягнув. Ну, в Мар'їнці вийшло, що поки всі собі чухали потилицю через цей фугас, ми групою зайшли, пройшли майже півміста перші. Типу, ну так, ми були на острії. І, виходить, за це, типу, нас відмітили. 5 вересня була річниця загибелі хлопців Зайдару під Металістом. Я пам'ятаю величезні, ну, я не був на той момент в Луцьку, але я бачив фоторепортажі, я бачив величезні купи людей, які приходили, які плакали, що хлопці загинули. Я пам'ятаю, що на цій хвилі той самий Лапін вискочив, бо він Зайдару. Коли я прийшов в собор цю суботу, я побачив горстку людей. Ну, це татуювання було зроблено в армії. Ну, по тих знаках, що мені розповідали, типу, не означали, що, типу, зможеш захистити своїх рідних, свою сім'ю. Типу, мудрість там все таке. Це татуювання, воно не має художньої якості, воно має історичну, тому що воно було зроблено, коли ми жили в українському домі. Коли я йшов на схід, я знав, що якщо впаду в полон, голову одріжуть і все. Довго мучитись не буду. Ти дуже оптимістично думаєш, так? Про свою смерть. Ні, дуже легко йти воювати, коли не відкидаєш поняття смерті. Коли усвідомлюєш. Так. Да. Коли, наприклад, коли мене запитують там, про те, чи я стріляв людей, типу, що там я отримав, чи що втратив, які в мене нагороди. Найголовніші нагороди, я тобі скажу, що це люди, які мене тут чекали. І вони дочекалися, і вони за цей час не то, що просто сіли і чекали, типу, який я класний. Вони багато чого зробили заради спільної перемоги. Моя кохана дівчина весь час, вона мене чекала, підтримувала, вони займалися дівчатами збором коштів. Мені важко сприймається те, що всі кричать, чому ми так погано живемо, а не пам'ятають людей, які загинули заради цієї держави, за цієї ідеї, що, взагалі, розвитку. Ну, типу, це дико. Я не буду кричати, що в країні тотальна зрада, що наші політики прийшли до влади тільки заради грошей.
Я не вірю в те, що можна так взяти все, перекреслити, і все, у нас було погано, зараз вже добре. Якби всі стали щось почали робити, звичайно, нам би краще стало житися. А так, в Луцьку немає 3 місяці води, і ніхто не вийде, навіть слово не скаже, тільки всі сруть в соціальних мережах, що немає води. І хваляться, що в мене вже тепер бойлер, мені все рівно. Поняття соціальної нерівності я ще побачив вдома, коли моя мама працює на митниці. Хто багато хто дивиться, типу, як це так? То батько колишній міліціонер, мама працює на митниці, а ти щось на майданах, в АТО їздиш, типу, тобі що, немає грошей чи що? Сидів би вдома собі нормально. Але коли я бачу, що мені мама не може дозволити деколи купити щось смачного поїсти, а в мене сусіди, які працюють так само на митниці, щомісяця міняють автомобілі, типу, чого так?